Ночью можно убиться, если честно. Сейчас увидите, ночью заходишь, сразу же вот такая вот дырка, открытая, горячий кипяток там. Ми у дворі будинку на вулиці Утьосова, 14. І тут прорвало трубу опалення. Та найголовніше, сталося це ще 2 місяці тому. От этого идет теплопотеря, это вода утекает, это тепло уходит в никуда. Обслуговує цей будинок ЖКС «Фонтанський». Місцеві мешканці вже зверталися до комунальників. Саме вони розрили цю яму. Але після цього процес зупинився. Щоб замінити цей шматок труби, потрібен зварювальник, кажуть в ЖКСі. А його нібито немає, тож фахівця шукають 2-й місяць поспіль. І от ми не можемо знайти сварщика, тому ми все, що змогли, ми зробили. Все там затягнули хомутиком, все, от вони розкопали. Тут было человек 10-12, все они стояли, думали, в том числе и начальство там ЖКС и участка номер 7, никто ничего не сделал. Як бачите, хомут ситуацію не врятував. А тим часом гаряча вода почала витікати вже із люка біля іншого будинку, скажуть місцеві. Люди знову звернулися до комунальників. І тут з'ясувалися, що зробити найближчим часом вони взагалі не збираються. Никаких сдвигов. Сантехником этим... Будете ждать до лета, они говорят. Чому так? Кто это скажет так? Это говорит начальник ЖЭКа и... Старший мастер. Да. А чему? Ну вот это... Никто же не говорит ответы. Там же такие ответы сразу. Это хорошо, что они ответили. Обычно никто вообще не отвечает, либо закрывается дверь. Говорит, мы в курсе, до свидания, все. Хоча думка у мешканців цього будинку з цього приводу все ж таки є. Одного разу їм вже довелося міняти тут водопровідну трубу, звичайно ж, власним коштом. Вот эта труба водопровода в 2015 году мы тянули 90 метров до ворот за свой счет. Обошлось это где-то тогда на тот день по 600 гривен с квартиры, что-то такое мы писали. Ну, немало. В итоге, когда я пошла делать взаимозачет по своей парадной, оказалось, что они провели по своей бухгалтерии, что они это четко провели сами за свои деньги. Ну, как бы вот так. Поэтому, что от них ждать, мы не знаем. Ось і зараз, скажуть одесити, комунальники просто чекають, поки місцевим не набридне та вони самотужки не замінять цю трубу. Що відбувається, йдемо дізнаватися до головного офісу ЖКСу. А тут, кажуть, про проблеми навіть не чули, але обіцяють усе вирішити. Да, на Утесова 14, да, выйдем комиссионно, сейчас посмотрим, в чем проблема. То есть, если это в силах, ну, нашим участкам устранить, то есть мы выполним однозначно эти работы, имею в виду, если это наша зона ответственности, то есть однозначно сейчас найдем сварщика, выполним сварочные работы и устраним течь. Тож сподіваємось, що тепер проблема вирішиться. Треба постояти тут немножко, віддихатися і йти далі. Іти пішки доводиться через ліфти, що не працює. Це багатоповерхівка на академіка Корольова, 64Б. І страждають тут не лише пенсіонери. Можливість вийти з дому втратили десятки людей у цьому будинку. Зі своєю інвалідністю, зі своїми суставами я знаходжусь постійно в затишні. Для мене піднятися на даний момент, от я з вами зараз зустріла, і зараз підніматися, я буду, ну, мабуть, півгодини. А потім лежати 2 дні, тому що у мене одразу воспаляються коліна. Так що, в общем, для мене це заточення. Ліфти відключили комунальники. Так вони виконують рішення суду, котрий погодився з вимогами головного управління Держпраці. Посадовці подали позов, бо у підйомників закінчився термін експлуатації та виграли справу. Тому одесити й ходять пішки. Ну а зараз місцевому ЖКСу терміново потрібно шукати гроші на експертизу ліфтів, а у гіршому випадку – на їхню модернізацію. Іноді, знаєте, до сліз доходить, тому що йому ж сердечник і... Надо делать просто базар, просто выжить, да? То есть оплату, пожалуйста, ЖЭКС нас требует, объявление весит, не дай бог мы что-то там где-то не доплатили. Если уж мы платим четко и за лифт, и за ДПД, куда идут наши деньги? І що цікаво, місцеві жителі кажуть, у цій парадній ліфт нібито модернізували 7 років тому. А ось як саме це робили – невідомо. От типу модернізація ліфту. Ну, не на всех, если пройтись по этажам, там еще Советского Союза двери, в общем-то. Они кое-как поменяли кабины, и нам до сих пор никто не ответил на вопрос, как именно проводилась эта модернизация и замена чого была там. Те ж саме і в цій парадній. Що ж, за відповідями на запитання одеситів йдемо до головного офісу ЖКСу «Чорноморський».
Саме він обслуговує цей будинок. Тут кажуть, над вирішенням проблеми працюють, а те, що модернізація цих підйомників була, не виключає необхідності їхньої перевірки. Якщо модернізація була, то просто модернізація теж має свій срок. Тобто модернізацію проводять, ну, можна ліцензію там 3 роки або 5 років. Вот вона теж закінчиться, опять же, він має все просмотреть, сказати, в якому стані. Це все залежить, там, яка станція управління. Насколько там она безопасна или нет. То есть вопрос только в безопасности. Решение туда нельзя не выполнить. Правильно? Причому така ситуація не лише у цьому будинку. Зараз ліфтів, які вимагають перевірки, близько 60 у цьому районі, кажуть у ЖКСі. Ще нещодавно їх було понад 150. Є договоренності з Одеслифт. Ми оплачуємо, вони це відстраняють, експерт вводить їх в експлуатацію. То есть это надо какой-то, может, там, неделя, 10 дней. Ну, это как обычная диагностика происходит. Если те, которые эксперт определит то, что его не нужно, мы обращаемся в департамент для того, чтобы вот включили и включили в титул и за счет бюджетных денег сделали модернизацию или замену. Щодо будинку наших героїв, тут ліфти обіцяють запустити вже за тиждень-півтора. Це якщо не потрібен буде серйозний ремонт. Сподіваємося, що так і буде.